Холмківська, Сюртівська та Неліпинська ОТГ, згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України, не увійшли до перспективного плану формування територіальних громад Закарпаття. Попри те, що 26 вересня депутати Закарпатської обласної ради затвердили документ на 60 ОТГ, включаючи їх. Шукаємо відповідь на це питання. Ми пройшли такий шлях, ми боролися за цю громаду на протязі 4 років. Ми отримали висновок у вересні, нас ЦВК призначили вибори, 22 грудня у нас пройшли вибори. І після цього, 29 числа, нам стало відомо із засобів масової інформації, що нас виділили білою плямою. Немає логіки, тому що для чого було призначати вибори. Згідно з законом, ми всі документи проробили, провели громадські слухання, рішення сесії подали в державну адміністрацію, обласну державну адміністрацію. 12-го появилось на сайті, що ми отримали дозвіл на об'єднання. А після цього тепер вже стало нам відомо, що не пройшло через Кабмін. Не знаю, чи... Не знаю, ми будемо сьогодні розбиратися, чого. Говорять, що методика не та. Але наша громада спроможна, по усіх параметрах вона проходить. Чому діло будемо сьогодні розбиратися? Також на засіданні обговорили і питання взаємодії міста Ужгород з Холмківською і Сюртівською громадами, можливість входження Жнятинської сільради до Мукачівської ОТГ, а не Ліпенської до Свалявської. Проте представники цих громад відстоювали позицію функціонувати окремо. Уряд дає маневри, дає відповідний час для того, щоб провелися відповідні консультації. У них дуже сильно виникає запитання, як буде функціонувати місто з навколишніми селами. Найшвидше просто зібратися всім в цій конфігурації і підписати відповідні меморандуми по співпрацю, по тих питаннях, що спільно об'єднують ці села з містом. Ну, там школа, садик, транспорт, водозабір, тверді побутові відходи. Тиждень. Такий час дали міським і сільським ОТГ на узгодження всіх сторін співпраці. Відповідь в Закарпатській ОДА чекають від громад письмово, аби на основі цього діяти далі. Ми ці всі відповіді консолідуємо і відправимо їх до 24 числа на Кабінет міністрів для прийняття рішення стосовно, як вони будуть далі функціонувати. Позиція обласної державної адміністрації така, що ми повинні почути волевиявлення людей і забезпечити результат той, який потребує громада. От така є наша задача. Домовляться між по цим всім питанням і висловлять думку бути окремими, то ми, як обласна державна адміністрація, будемо клопотати про них, про те, що вони хочуть бути окремо. Тому що ми повинні відстояти і говорити про думку населення. До 24 січня повинні бути подані на основі протоколів обговорення громад пропозиції, які Закарпатська ОДА буде відстоювати перед Кабінетом міністрів України. Детальніше про дискусію під час засідання робочої групи у підсумковій програмі «7 днів».